30 березня уся світова спільнота буде відзначати такий день, який називається День Землі, і спрямований він на те, аби вкотре нагадати усім нам і вам, усім нам разом про те, що ресурси землі не безмежні і що потрібно їх до них ставитися економно і берегти навколишнє середовище. А ми вже розповідали, що у Хмельницькому ця акція теж буде мати місце. Так, о 19:30 буде відбуватися збір біля кінотеатру Шевченка. О 20:00 почнеться сам флешмоб, запрошую туди усіх охочих, тому що чим більше людей буде, тим усе виглядатиме яскравіше. Потрібно з собою мати або ж телефон, на якому є ліхтарик, або просто ліхтарик, і люди усі разом будуть своїми тілами і світлом утворювати знак Wi-Fi. Таким чином організатори говорять, що акцію назвали «Підзаряди землю». Теж до цієї акції також запрошують долучитися у Кам'янці-Подільському. І з 20:30 до 21:30 там запрошують підтримати цю акцію. І, що цікаво, власне, запрошують приєднатися до цієї ініціативи усіх бажаючих, зокрема, власникам закладів харчування пропонують організувати романтичні вечері при свічках, вимкнути також освітлення вивісок, ну, а мешканцям теж виключити у себе вдома електроприлади. І, до речі, про Хмельницький ми теж вже розповідали, що буде масове відключення на вулицях. Ну, можливо, саме цей флешмоб допоможе підсвітити центральну частину міста, адже о 20:00 розпочнеться флешмоб, а о 20:30 вже буде вимкнено світло на зовнішніх освітлювачах у багатьох мікрорайонах міста Хмельницького, а також у центрі міста на Проскурівській, у сквері імені Тараса Шевченка, у парку Чекмана і у Франка. Тому таким ось чином Хмельницький також... Не лякайтеся, якщо часом не будете розуміти, чому немає світла на вулицях. Ну і ми ж з вами також можемо доєднатися до такої акції, зокрема ввечері 30 березня також в себе вдома вимкнути електроприлади, які є зайвими або без яких, можливо, ви можете обійтися цю одну годинку. А ось чи можете обійтися, ми запитували на вулицях міста Хмельницького у перехожих і поставили їм запитання, чи готові вони відмовитися від електроенергії на годинку, що вони відповіли і можуть чи не можуть, дізнаємося, власне. Власне, зараз. Чи готові ви відмовитись від електроенергії на одну годину ввечері? Готові? Якщо це потребує ситуації. Дійсно. Звичайно. Якісь наслідки це для вас має? Великих наслідків немає. Я думаю, якщо це є потреба, об'єктивна потреба, то чому б ні? Як треба, то треба. Я не проти. А якісь наслідки це для вас має суттєві? Які? Ну, відключення це якось вплине на вас? Ні. Ні. Не знаю, не можу нічого вам определеного сказати. Це мало б для вас якісь суттєві наслідки? Для мене ні, для обладнання домашнього, бытової техніки. Ми з мужем порадимо, звичайно, якісь будемо відключати себе основні. Ми знаємо про таку акцію. А скажіть, от для вас це має якісь серйозні наслідки? Ну, в принципі, я кажу, ну, холодильник може не будемо відключати, а світло відключимо, телевізор можна відключити, комп'ютер можна відключити на одну годину. Нічого страшного. Готовий, якщо це потрібно десь для таких цілей, ну, різне буває, і переключення, і в мережі, і аварії. Так, готовий. Якщо це зумисно відключають, то, звичайно, не готовий. Якісь наслідки маються для вас? Все. Таких не буде. Хіба що холодильники розморозяться. За годину, думаю, що не розморозиться. Ввечері ні, звісно, можна вночі відключати. А ввечері то трудно. Всі якраз сходяться додому, вечеря і все таке. Ні. А загалом на годинку ви? Ну, вночі і можна там. Ні. А чому? Тому що я боюся темноти. На мою думку, так, я би согласився на це, тому що, я думаю, потрібна якась перезагрузка як для нашого мозку, так і для електроенергії, можна сказати. А якісь наслідки суттєві для вас це матиме?
Що чесно, ні. На одну годинку прилягти, подрімати, нічого поганого не бачу. Ви не вважаєте це безглуздям? Ні. Якщо це чомусь допоможе, тому чому ні? Ну і ще раз нагадаємо, що вже завтра буде у всьому світі відзначатися година землі. Хмельниччина також долучається до цього, та й долучається уся Україна. І якраз про те, яким чином, коли і що дозволяє зекономити саме ось таке долучення до цієї акції, ми будемо говорити з нашою гостею Тетяна Карпюк, координаторка з екоосвіти та мобілізації молоді місто Київ. В нас на зв'язку. Доброго ранку, Тетяна. Доброго ранку. Вітаю. Доброго ранку. Ще раз вітаємо. Розкажіть, будь ласка, ну, стандартні такі питання. Яка мета проведення ось цієї акції «Години землі», ким і коли вона була започаткована, і який прояв має зараз і в світі, і в Україні, зокрема? Акція «Година землі» була започаткована в Сідні ще у 2007 році. І метою було не економія енергії, а саме привернення уваги людей до того, що наші ресурси обмежені. Вже світ святкує 12-й рік, в Україні 11-й рік поспіль. Ми відзначаємо цю акцію остату. Березня о 20:30 люди вимикають світло. Можна сказати, що зараз це вже така масштабна акція. Багато людей про неї знають. Наприклад, минулого року 75 міст та містечок приєдналися до акції. А взагалі в світі минулий рік побив всі рекорди, і акція була відзначена у 188 країнах і 7 тисяч міст. Тобто така дуже-дуже масштабна. І якщо це все починалося з руху за клімат, за ресурси, тепер це більш масштабно, це така кампанія, коли люди просто привертають уваги до різних екологічних, знайомляться між собою і роблять якісь невеличкі дії, якісь рухи для того, щоб зберегти нашу природу. Ну, я знаю також про те, що для того, щоб привернути увагу, потрібно, щоб щось масштабне, так, у світі відбулося. І, зокрема, ось ці флешмоби, які відбуваються по всьому світу. Ну, і долучаються також різноманітні такі світньо відомі пам'ятки, зокрема, Ейфелева вежа. Чи знаєте ви про це? І трошки більше нам про це розкажіть, тому що це так, перше, що спливає в пам'яті, так, в мене. Так, кожного року вимикається... Кожного року вимикається освітлення таких великих масштабних об'єктів. Я вже казала, що почалося з Сіднея, тому кожного року вимикається Сіднейська опера. Ейфелева вежа в Берліні, Бранденбурзькі ворота вимикаються. В Україні також в великих містах такі значні пам'ятки вимикають своє освітлення. Зокрема, в Києві це буде Київська міська адміністрація, у Львові – Собор Святого Юра, в Одесі також в центрі будуть вимикати освітлення. Метою акції, як я вже казала, не є економія енергії, тобто вуличне освітлення не вимикається, а лише підсвітка великих об'єктів. І таким чином люди на це звертають увагу. Тому що, якщо ви знаєте, там, що Ейфелева вежа – одна з таких принад Парижа, і ви постійно на неї дивитесь, і тут вона 20:30 вимикається, перше питання – чому? Ну, таким чином люди поширюють інформацію, привертають увагу до проблем збереження ресурсів нашої планети. А, до речі, ви говорите про те, що підсвітка таких великих об'єктів так відбувається, вуличне освітлення не вимикається. Хмельницький в цьому плані, чи він виходить за межі ось цих традицій, чи якось вирішив відзначитися? Але цього року якраз міська рада започаткувала таку традицію, що о 20:30 і до 21:30 в нас зовнішнє освітлення у мікрорайонах міста, у центрі міста, у парках та скверах буде вимкнено. Чи знаєте ви про такі факти в інших містах, чи ми дійсно унікальними вирішили стати цього разу? Мені здається, що ви унікальні, тому що більшість все ж таки підсвітку об'єктів вимикає. А так, щоб масштабно, це таке вперше, мабуть. Так що ви піонери руху, ну, це круто. Вимкнення світла. До речі, говорили ми про те, що це в першу чергу акція спрямована на те, аби привернути увагу до людей, до того, що наші ресурси, ресурси землі, вони не є безмежними, вони є вичерпними, але все ж таки ось в рамках цієї акції, можливо, є якісь цікаві факти, скільки, до прикладу, ось електроенергії економиться за ту годину від
вимкнення навіть чи освітлення зовнішнього якихось пам'яток великих архітектурних, тієї ж самої Ейфелевої вежі, чи, можливо, загалом є якась статистика стосовно того, скільки економиться електроенергії, якщо велика кількість людей долучається до цієї акції? Ну, насправді, статистика така не дуже велика, це десь 1-2%, тому що коли ми виключаємо світло, масштаб наших енергостанцій, які нам дають електроенергію, вони без своєї потужності не зменшують. Тобто все одно вони виробляють ту потрібну кількість електроенергії, що потрібна на даний час. Тому це десь, ну, плюс це година, і це не всі об'єкти виключаються, тому десь 1-2%. Це не дуже багато, але я кажу, що в нас це не є метою економія енергії, це скоріше привернення уваги. І ще один такий як момент, коли ви виключаєте якісь непотрібні електроприлади, виключаєте світло, ви починаєте більше звертати увагу на те, що навколо люди можуть вийти на вулицю, подивитися на природу, на зорі, познайомитися з іншими людьми. Тобто ми трошки відходимо від наших гаджетів, які останнім часом нас заполонили. Ну, можливо, демографічна ситуація покращиться після того. Дуже на це сподіваємось. Ми кожного року кажемо, що можна різним чинами відсвяткувати цю годину провести, якщо діти там можуть робити якісь справи, там, не знаю, дивитись на зірки, то дорослі люди можуть допомогти демографічній ситуації в Україні. Ну, і також ви говорите про те, що 12 років вже у світі, так відзначають це, а Україна 11 років доєднана до цієї акції. Чи є якась позитивна тенденція в тому, як міста долучаються, ну, до прикладу, 11 років тому, скільки міст брало участь, і ось зараз, на сьогодні, чи їх більше, чи більше люди обізнані про цю акцію, чи більше намагаються якимось чином відзначити і привернути увагу до проблеми? Так, міст стало набагато більше, коли стартувала акція, це були в основному великі міста, обласні центри, було їх десь близько 20, зараз це сотні міст і містечок по всій Україні, і люди знають, і вже, наприклад, на початку року починають нам писати, питати, які акції, коли там будуть якісь плакати, наліпки, люди готуються, особливо школи, університети, вони кожного року відзначають цю годину. Це ще один такий приклад, коли ми говорити про природу, і навіть люди чекають. І кожного року це більше і більше. І я казала статистику, що минулого року у нас було 70 містечок. Я скажу, що на цей рік вже на вчора 50 міст і містечок підключилися. Тобто навіть кожного року по кілька нових міст і містечок до нас доєднуються. А кількість людей – це просто це тисячі людей, які реєструються на сайті. А, до речі, яка робота? Дуже сподіваємося, що… Яка робота проводиться для того, щоб долучилося все більше міст? Як ви зв'язуєтеся? Чи є це якась мережа людей, які про це пропагують? Є мережа, є розсилка, яку ми кожного року доповнюємо. Є волонтери, які нам допомагають, тому що оголошення для волонтерів, хто хоче провести в своєму місті годину землі. І так як люди знають, вони поширюють цю інформацію, вони не бояться брати відповідальність на себе і щось починати організовувати в своїх містах та містечках. І це, мабуть, найбільша наша перемога, тому що якщо на початку це були якісь ініціативні групи, то зараз навіть окремі люди, вони в невеличких там селах, містечках, вони просто беруть і організовують якісь події. Ну, ми будемо сподіватися, що ця позитивна тенденція буде наростати. Ми вам сьогодні дякуємо за те, що свій ранок розпочали з нами. Я нагадую, у нас в гостях на скайп-зв'язку із Києва була Тетяна Карпюк, це координаторка з екоосвіти та мобілізації молоді. І говорили ми про годину землі, котра буде відбуватися вже 30 березня, завтра в усьому світі. Ну і ми вам дуже дякуємо за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися і дякуємо за справу, яку ви робите. І як бачимо, сьогодні ми також завдяки вам дізналися про те, що Хмельницький цього року стає унікальним містом, адже вимикається не тільки такими маленькими об'ємами і обсягами, але і зовнішнє освітлення, що є унікальним загалом навіть для тих людей, які організовують ось такі заходи.